Привіт! Ми довго намагалися підібрати формат, щоб розповісти у простій формі про те, що цікавило багатьох підписників REG. Як було створено перший короткий тизер гри First Blood. Насправді цей трейлер не такий складний, як здається. Було використано багато способів максимально скоротити виробництво трейлера. Трейлер First Blood розглядався дуже давно. Перші ідеї для трейлера були досить наполеонівськими. Ми планували зробити складний синематик, який розповідав би сюжетний епізод з гри. На жаль, у світлі багатьох життєвих проблем та низької продуктивності, яка накинулася докупи з складності самої роботи, ідея зробити синематик була перекинута у далеку скриньку. Робота в період з лютого аж до кінця травня була зупинена. Але незважаючи на всі труднощі, наприкінці травня робота над трейлером відновилася. Ми вирішили зробити щось просте, водночас інформативне для самих гравців, які чекають на реліз гри. Перший тизер насправді на рівні створення дуже простий. Всі основні деталі були відтворені нашим 3D-артистом. Були створені моделі з рігами, скелетами для маніпуляції моделлю та текстурами підвищеної якості. Все, що видно саме перед носом, анімоване і зроблено в 3D-редакторі. Інші дрібні деталі були створені вже на етапі монтажу. Цікава деталь. Майже невидна дрібна димка на екрані теж зроблена у блендері. Насправді, це дуже рідкісний випадок, коли 3D-шнику знадобилася математика. Димка об'ємна та пересувається за допомогою функції, яка постійно з плином часу набиває значення для ікса, використовуючи ноду Mapping. Нода Mapping – це маніпулятор розташування текстури у просторі та на поверхні моделі. Завдяки постійній зміні ікса, текстура на димці постійно, повільно пересувається, завдяки чому ми отримуємо класну, живу картинку. Фокус камери на моменті зміни погляду Амаї теж робився в блендері. Це дуже проста схема. Фокус камери прив'язаний до певного об'єкту. У мене це Plane Axis. Коли я його рухаю, фокус змінюється відповідно цього Plane Axis. Саме так ми, пересуваючи Plane Axis, можемо маніпулювати фокусом камери. Далі на нас чекав монтаж. І тут уже працював не лише 3D-артист, а й головний творець First Blood. Так як ми хочемо максимально детально передати ідею саме автора концепту. Тож далі було багато правок. В основі всі 3D-елементи були зарендерені з альфа-каналом. Альфа-канал дозволяє вирізати все, що знаходиться в його радіусі, тим самим дозволяючи накладати окремі елементи з прозорим фоном один на одного. Для додавання дрібних деталей та створення фону ми використовували стокові сервіси. Ну а що ще робити, якщо зарплата студії в один ржавий цвях? Далі була пора для пошуку елементів і звуків, які підійшли для тизера. Після цього залишилося лише поєднати всі зібрані елементи воєдино. Саунд-дизайн для мене був найцікавішим етапом. Я обожнюю ставити звуки, комбінувати їх і отримувати несподівано добрі результати. Після всіх проведених робіт час навести лад у самому відеоряді. Підганяємо звуки під потрібні моменти, проводимо грейдинг, це процес зміни кольору і тону у відеоматеріалах з метою створення певного настрою, атмосфери або стилю. Ну і все. Проводимо фінальні роботи, робимо полішинг та дивимося, чи все відкалібровано, чи все на своєму місці. Потім залишається все узгодити з лідом, продивитися ще раз, подивитися, чи нічого ми не забули, а потім анонсувати все у нашому ком'юніті. До речі, підписуйтесь. Далі залишається лише опублікувати трейлер та сподіватися, що він сподобається вам.
Дякую за те, що дивилися за цією цікавою подорожжю. Можливо, ви дізналися щось новеньке, або, можливо, ми вас зацікавили у тому, над чим ми працюємо. Якщо так, то переходьте у ком'юніті, слідкуйте за новинами та чекайте на реліз гри. Всім па-па, дякую за увагу!